15 лютого християни Східного обряду відзначають Стрітення Господнє – одне із 12 головних церковних свят. З Євангелієм цього дня маленького Ісуса принесли в Єрусалимський храм для обряду посвячення Богу. Сталося це на 40-й день після його народження. У храмі Христа зустрів праведний старець Симеон. Взявши на руки Ісуса, він заявив, що цей малюк стане спасителем роду людського. Таким чином, Стрітення вважається знаковою зустрічю Старого та Нового Завіту і знайомством людства із новим Месією. У народі Стрітення також здавна сприймають як зустріч зими із весною.